У пункті тестування в інженерному інституті Запорізького національного університету сьогодні очікували на 210 осіб. З них не прийшли 59. Для учасників задіяли 15 аудиторій. 63-річна Наталія Ромашова складає ЗНО, бо планує вступити до вищого навчального закладу та вчитися на соціальну працівницю. Я здавала українську, історію. Я вже складала українську мову, історію. Висота велика і треба скласти на певні бали, щоб вступити. Складання ЗНО, воно мені відкрило те, що я можу і що хочу. В мене є освіта, але я пенсіонерка. Коли освою професію, думаю, що буду втілювати проєкти, які є у різних країнах. Їх потрібно впроваджувати в Україні. Учасник тестування Микита Мирошниченко планує стати тренером. Каже, для цього планує вступити до одного із університетів у Запоріжжі. Потрібен був третій предмет для вступу в університет, і я обрав географію, так як знаю її. Не досконало, але вчився в електротехнічному коледжі. А коли збираєтесь вступати? На яку професію? Фізичне виховання. Тренером планую бути. Планую отримати тренерську категорію в Києві і займатися з спортом, футболом, вже з дітлахами. Повністю виконуються карантинні заходи, запобіжні маски і халати і для медперсоналу, і для співробітників. Все є в наявності. У аудиторіях витримується до 20 сантиметрів, 1,5 метрів до 1,20 метрів між партами для зручності студентів. Добре, що на нашому пункті запізнень не було, всі приходили вчасно, не було захворювань, всі діти здорові і звертань з стану здоров'я до медперсоналу не було. У інженерному навчально-науковому інституті загалом складали ЗНО з 7 предметів. Активність склала близько 80%, зазначає помічниця відповідальної особи за пункти тестування у навчальному закладі Тетяна Сайкова. У загальноосвітній школі номер 12 до пункту тестування зареєстрованих 255 учасників прийшов 191. Зовнішнє незалежне оцінювання з географії тривало 150 хвилин. Раніше за всіх впорався Євген Куріньков. Каже, тестування не було складним. Я впорався приблизно за годину з копійками. Були якісь моменти, де ви сумнівалися? Розкажіть. Були, але, напевно, через нервозність. І це, скоріш за все, були задачі при роботі з картами. Склав тестування за 80 хвилин Максим Романенко. Каже, після цього вирішив зачекати на зошити з оцінювання. Планую його взяти та перевірити відповіді з офіційними. До географії готувався увесь рік, приблизно витрачавши на це 3-4 години на тиждень. Я проходив пробні з ЗНО, з географії, там вони були складніші, а цей, мені здається, був легше. Я вважаю, що написав десь на 160-170 балів. Географія – це 4-й обов'язковий предмет. Географія – це 4-й обов'язковий предмет. Ми його брали від безвихідності. Тому все, що було легким, я написала, а все інше – навмання. Письмові завдання були складнішими – градуси, метри, кілометри. Мапи не дуже. Можливо, в мене 140 балів буде. Планую вступити до університету у Словаччині. Там потрібно тільки ДПА, а ЗНО там взагалі не потрібне. Офіційне оголошення результатів зовнішнього незалежного оцінювання з географії буде здійснено на інформаційних сторінках учасників до 30 червня. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.